є такі моменти, коли ця зустріч вона так, на таких емоціях проходить. Ну, я тобі скажу, чесно і відверто, знаєш, дуже важко підібрати слова. Вдова кіборга Руслана Конашенко Людмила каже, з чоловіком були одружені 10 років, народили 3 дітей. На фронт він пішов, розповідає Людмила, добровільно, хоча міг і не служити. Він навіть в військкоматі не казав, що в нього 3 дітей, бо тоді можна було з 3 дітьми не йти. Він промовчав і пішов. Справжній чоловік, який не ховався, не переховувався, який прийшов, одів форму і виконував свій обов'язок по захисту батьківщини. За словами Людмили, вона знала, що її чоловік обороняє Донецький аеропорт. Та каже, більше ніякої інформації в неї не було. І коли литовища припинили захищати, не знала, де її чоловік. 3 місяці я взагалі нічого не знала. Нам волонтери дзвонили, казали, що він в полоні, то в лікарні в Донецькому, то ще щось. А вже через 3 місяці, коли він був в Дніпропетровську моргу, аж тоді вже ми знали, що він загинув. У тому ж моргу знайшла свого чоловіка Валерія Лізвінського, його дружина Майя. Я вже тільки його в Дніпрі, в морзі побачила. Він був дуже худенький, дуже змучений. Дійсно, люди там були на грані, люди виконували таку роботу. Ну, я не знаю, чи в такому житті вони могли б витримати. Майя Лізвінська теж отримала пам'ятний знак героям оборони Донецького аеропорту. Каже, знала, що її чоловік-офіцер перебуває саме там. Останній раз я з ним говорила, це була п'ятниця, коли він мені позвонив, я вже десь говорила. Він мені сказав, що їх чимось травлять. Я тоді в першу секунду, що мені прийшло перше в голову, я почала йому кричати: «Валера, шукайте мокрі тряпки, закривайте рот». Потім я зрозуміла, які тряпки, якщо там 20 градусів мороза, що там можна було, старі протигази, ще щось. І знаєте, перше, що мені, от що я хотіла йому сказати, я дуже тоді кричала, пам'ятаю, я кричала: «Валера, бережи себе, бо ми тебе всі тут чекаємо». Майя Лізвінська навідріз відмовляється називатися вдовою, а пам'ятний знак, каже, їй дорогий. Посмертні відзнаки, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастьянов, від Міністерства оборони України цього року вручають батькам та вдовам оборонців Донецького аеропорту. У Києві в Міністерстві оборони за участю і міністра оборони, і президента України відбулися заходи вшанування загиблих під час оборони Донецького аеропорту. І в тому числі відбулося вручення пам'ятних знаків, які були виготовлені Міністерством оборони героям оборони ДАБ. Батькам та вдовам, які не змогли поїхати до столиці, знаки вручають тепер. Такий пам'ятний знак на згадку рідним. Майя Лізвінська пам'ятний знак героям оборони Донецького аеропорту зберігає разом із іншими нагородами чоловіка. Це орден Богдана Хмельницького. Це я вже потім знавала пізніше, це орден, яким нагороджується офіцери, за те, що він там залишив своє життя. За оборону Донецького аеропорту, отож, це сину, це батьківське серце, це краплинка крові тут, щоб завжди біля дитини була часточка його батька. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.